Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні посилка від Укрпочти. Прийшла слідуючий набір марок з листівками і конвертами від Укрпочти. Зараз робимо чудову розпаковочку. Як все, так завжди воно тут не відкриваєте з першого разу. І дивимося, що у нас тут цікаво прийшло. Так. Тут пішло, по-моєму, два набори чи що. Так, ось такий ось конверт. Буде весна. А, є патрон, це, походу, в подарок поклав. Бо я її не замовляв. Я замовляв набор. І буде весна. 10 років війни спротиву. 731 день широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Ось такий ось конверт у нас. Ось. Тираж у нас 50 тисяч примірників, як ви бачите. Ось такий ось конверт. Так, пес. Саме головне, марка була вкладена в пес-патрон. Саме грає патрон, не знаю. Кстати, скільки тут його тираж? 1 мільйон примірників. Ну, тоді зрозуміло, що його поклали подарунок, розкупили. Так, ну сам блок марок. От. На мою думку, одна із таких, ну, як для мене, дуже гарна. Одночасно сумна, ну і так, гарно виконано, гарна ідея. От. Ну, чудово. Та захоплення аеропорту Бельбек. Севастополь, 2014 рік. Перша марка, друга марка «Світло переможе». Азовсталь, Маріуполь, 2022 рік. Потім, що у нас тут йде? Кохання на... Кохання не спинити. Харків, 2022 рік. Рух піхотинця. Бахмут, 2023 рік. І буде весна. Отака ось стівка. Ой, блок марок. Іде до мене в колекцію. Ось. Так, що у нас тут? Ну, така ось листівка. Тираж у нас. Так. Руки піхотинця, Бахмут. Тираж 40 тисяч примірників. Наступна листівка. Я так поняв, тут да, оці виконані з марок. Тираж також у нас 40 тисяч примірників. Така ось листівка. Всі ми пам'ятаємо це зображення. Зелених чоловічків. Агресорів, які напали. Ну, хочеться знімати без слів. Такі листівки. Ну і конверт. І на оновленій землі врага не буде. Конверт, тираж 80 тисяч примірників. От. Все це одночасно. Історія, сумна історія українського народу. От. Просто дивися, і слів нема.
Ну, на мою думку, одна із кращих марок від Укрпочти про нашу історію. На цьому наше відео будемо завершувати. Всім дякую за увагу. Не перемикаємося, зараз буде продовження, там трошки продаж, геть чуть-чуть. Продажі зараз не сильно йдуть, але трошки продаж, покажу чуть-чуть далі. Не перемикаємося. Не забудьте поставити подобайку і до нових зустрічей. Що ж, мої друзі, такий невеличкий звітик, продаж небагато. Перед цим трохи знімав, але продажі, але відео чомусь не збереглися. Не читаються формати, не знаю, що там трапилось. Ну, була продана ось така хорватська монетка, один куна. От, 1692 року. Людина купила одну тільки цю монетку. 94 року. Купила тільки одну цю монетку за 10 гривень. Ну, їде до неї новою поштою. Ой, Укрпоштою. Коверт готовий. І продався ось такий з годинничок весна. Ось не на ходу. Дуже такий невеличкий. От, за 100 гривень. О, також відправляється новою Укрпоштою до нового власника. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.